щоб глядачі побачили, ось це куля, яку ми витягнули з бійця. Російська куля, якими вони нас стараються вбити, але по цьому хворому в них нічого не вийшло. Ми його врятували, продовжуємо нести боротьбу, продовжуємо рятувати наших хлопців. Боєць отримав поранення у грудну клітину. Куля застрягла у плевральній порожнині. Військовий лікар дав свою оцінку. В бійця могли влучити з кулемета. Після того, як наш воїн прийде до тями, він продовжить лікування. Так само, як і всі врятовані запорізькими військовими медиками захисники України. Всі наші поранені будуть захищені, доглянуть і збережено їм життя, щоб вони продовжували боротися за нашу країну. Командир військового шпиталю каже, не втратили жодного бійця. Все завдяки потужній команді лікарів. Дуже толкові в мене молоді хірурги, молоді хлопці, котрі, скажімо так, наразі є золотим фондом нації. Тому що, по суті, люди працюють з реальною бойовою травмою, з реальними пораненими. Ми набрали тих людей, хто дійсно патріоти. І хоч нас і мало, скажімо так, ми найменше в госпіталі, в структурі Міністерства оборони. Але наразі госпіталь працює наповну. Тому це головне. Наш герой Іван отримав поранення в одній з гарячих точок. Військовий розповів, майстерність спеціалістів запорізького шпиталю зберегла йому руку. Боєць сподівається на швидке одужання та повернення у свою бригаду. У Львівській області має дружину та дітей, хоче захистити родину та помститися окупантам. Получив осколкове поранення. Зараз надали медичну допомогу. Ну, трошки підлічусь і буду йти вперед. Інакшого виходу не буде. Бо оце перемир'я, оце все, я в тому не вірю. Настрій зараз трохи переживаю, трохи так, ну, бойовий є настрій. Хірург пан Фават з такими осколковими пораненнями має справу щодня. Пояснив, головне, щоб боєць не втратив забагато крові, а в рану не потрапила інфекція. Наша основна задача зараз – це уникнути гнійних ускладень для того, щоб рука була готова для уже подальшого, скажімо так, в лапках складання. Зараз наша задача – це зробити так, щоб кінцівка була збережена, щоб пальці були збережені, кість, щоб ми це все зберегли. Потім, коли воно, скажімо так, пройде цей перший гострий етап, да, після цієї травми, потім уже ми можемо зробити реконструкцію. Лікарі займаються не лише пораненнями. Через холодну та вологу погоду бійці хворіють на ГРВІ та пневмонії. Часто воїнам потрібна психологічна підтримка. Основне завдання терапевта в бойових умовах полягає в тому, щоб якнайшвидше стабілізувати пацієнта, відновити його боєздатність і відправити далі на передову. Звичайно, що вдячні вони. Як до нас сюди попадають, до нас як до янголів охоронців. Лікарі певнять, українські військові отримуватимуть найкраще лікування і турботу. А запорізький військовий шпиталь працюватиме за будь-яких умов. Маргарита Щербина, Віталій Подолян, ТВ5.